ко всем партиям, к левым в том числе, отношусь нормально. Все люди имеют право на самовыражение и существование. Ну, це як зло і добро. Якби не було зла, не було б добра. Так само, якби не було лівих партій, не було б права. Коммунисты, социалисты. Честно говоря, не сильно. Не знаю, в прошлый раз, если честно, голосовал вообще за свободу, поэтому, соответственно, немножко противоположное направление. Я в политике, скажем так, больно не сильна, але просто мені подобається, коли багато партій, тому що є багато думок, і з них можна вибрати одну якусь спільну, правильну. А насчет правих, лівих, вони мені і такі, я, чесно кажучи, не прихильник ні тих, ні тих. Комуністичну партію не підтримую, тому що з боку то з партії регіонів, то з БЮД, коли їй вигідно, з тим вона є. Ну, взагалі позитивно. Повинно бути разнообразие партий для того, щоб функціонувала наша система управління. Лично моя думка, мені не подобається їхній розвиток, їхні погляди. Тобто я обрав ту партію, яка ближче до мене. Тобто це партія Кличко. Это отказать, хотя я была очень долго членом партии в советское время. Это уже отказать, это отстой, и это уже давно, это 100 шагов назад. Надо только вперед и только в Европу идти. Стыдно мне, если кто-то против. Звичайно, краще, чтобы их было меньше, а толку больше. Это единственное им побажання. Ни позитивно, ни негативно. То есть, ну, партии, ну как, что они могут сделать плохого, в принципе? Ну, имеет право быть, потому что, то есть, ну, как бы, есть люди, которые поддерживают их, значит, они имеют право существовать. Позитивное ставлення, потому что чем больше партий, тем больше конкуренция между собой. Значит, правляща партия будет больше зацікавлена себе краще вести, больше, ну, какие-то новые законы приймати. Завжди должна быть и оппозиция, и правляща партия. Тільки, если они будут между собой вести суперечки, то це буде тільки на користь. Там мені все равно лично. Я невеликий там політик, мене не інтересує. Головне, щоб все було, ну, як в Україні нашої, ну, хорошо. А те, що комуністи, та мені аби правили хорошо.